Білий Янгол у донбаському пеклі. Хто наважується евакуювати людей з Мар'янки, яку росіяни стирають з лиця землі? І скільки ще людей залишається у місті? Росіянам тут не місце. Як Європа закривається від громадян Федерації? Це неправильно, що росіяни можуть вільно в'їжджати до Фінляндії. Які країни вже опустили залізну завісу і які готуються? Волевиявлення під дулом автоматів. Для того, щоб зробити пропагандистську картинку. Де і коли росіяни готують псевдореферендум на окупованих територіях? Що відбувається в затопленому селі, яке врятувало Київ? Якої допомоги жителі Демидова потребують насамперед? І чи зможуть пережити зиму в умовах великої води? Про це далі у моєму сюжеті. Віра понад усе. І ми не зламні. Ми переможемо. Жінки зі сталі. Хто вони? Мами, дружини та сестри оборонців Маріуполя. Двадцята година в Україні. Час підбити підсумки інформаційного дня. Я Олександр Васильченко. Вітаю. І ми почнемо наш випуск із матеріалу, який є точним свідченням того, чому ми неодмінно переможемо. Бо для порятунку інших українці готові ризикувати власним життям. Мій колега Ігор Левенок познайомився із Білим Янголом. Саме так називають екіпаж поліцейських, які приїжджають в саме пекло війни, аби вивезти звідти цивільних. Їхній останній рейд був у Мар'янку, місто біля Донецька, яке російські варвари просто стирають із лиця землі. Хоча там досі живуть люди і навіть з дітьми. Як відбувається їхній порятунок? Дивіться. Геноцид на сьогодні з боку Російської Федерації. Виїжджаємо. Куди? Бережемо дітей. Куди? Определяю. Царство небесне. Родная моя, я вас всех люблю. Пока есть люди, будем заниматься, будем вывозить. Схожа на примару, випалена і знищена Мар'їнка. Містечко біля Донецька, за яке нині точаться запеклі та кривоколитні бої. Російські варвари не можуть здолати збройні сили і стирають з лиця землі цей населений пункт. Хоча тут іще багато цивільних, навіть із дітьми. Хазяєва, давайте поїхали, родні. Та куди поїхали? Отсюда поїхали. Єсть, ми ж... Давайте, виходимо в темпі. Бігом, давай, все, це край, більше я не зможу зайти. Давай, бігом. Милі мої, поїхали, давай, родні. Давай, все, це край. Уходимо. Бігом. Слюбки мої ді. Попри щільні обстріли та близькість до ворожих позицій, вони доставляють людям їжу, ліки і надію. У меня кума уехала, дали дом четырехкомнатный, газифицированный, поставили ее на довольствие. Все. Давай, фотографируй, що тут є лодка вже. Офіцери поліції Рустам Лукомський та Василь Піпа на кареті швидкої здійснюють евакуацію живих, мертвих і поранених людей із того місця, яке нині можна певно називати пеклом на землі. Терпі, Санючок, братан. Оперативники – криміналісти Курахівського відділу поліції Василь і Рустам. Їх знають як групу евакуації «Білий Янгол». Білим ангелом, Янголом називають Рустама Луконського і його автомобіль, бо то людина з великої букви. Він вивозив людей звідти, там де інші поліцейські не перебували, не знаходились. Він пішки ніс, да. Люди його знають. Ну, ви ж в парі працюєте? В парі. Коли їдеш на цьому автомобілі з ним, люди бачать, починають хрестити цю машину, бо знають, що на ній вивозять людей.
Усі виїзди Василь фільмує на маленьку нагрудну камеру. Каже, треба для фіксації воєнних злочинів русні. Бо те, що відбувається нині у фронтових містечках – геноцид українців. Ось один із епізодів – фосфорні снаряди по мирних людях. Наших убивають людей, давлять танками, давлять технікою. Нема жодного будинку цілого, цілілого взагалі. Але люди живуть, виживають, пристосовуються з різних міркувань. Кожен виїзд на евакуацію – це смертельна небезпека. Та офіцери кажуть, від своєї місії не відмовляться, поки там, на лінії вогню, є кого рятувати. Зараз багато, 300-400 душ остається. Мар'їнці? Мар'їнці. Найдраматичніші моменти, коли врятувати вдається не всіх. На землі поранений чоловік, Василь його перев'язує. Пряме влучання снаряда в будинок. В хаті була дружина і 5-річна донька. Живими лишилися тільки батько і дитина. Дочку маленьку маю привезти, тільки що. Привезти. Коли гине на очах у дитини рідна мати і батька скалічений, то дуже... Могили на подвір'ях та городах. Утім, навіть постійна смертельна загроза не спонукає людей покидати свої домівки. Виживемо, будемо жити. Ну, отсюди нікуди не піти. Куди їхати? А куди їхати, скажіть, і з чим? Я просто тут місто собі не хожу. Мені бабушка сказала, що я не виїхала. Ну, нічого, бабушка виїхала, все нормально. Я тобі вболяюся. Виїжджайте, доблючка. Давай, родний мій, укруті бабушку. Давай, родная моя, давай. Вот тут так. Сидеть, ждать чего-то, сгорать от нетерпения тут не надо. Ой, у вишневому саду. Там соловейко, щебета. З Донеччини. Ігор Лаванок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Телеканал «Інтер», «Марафон». Єдині новини. Бавовна в Криму. На військовому аеродромі на тимчасово окупованому півострові пролунали вибухи. Це той самий аеродром у Новофедорівці, звідки зазвичай злітають літаки, аби обстріляти ракетами південь України. Звісно ж, росіяни вже офіційно заявили, це не обстріл, а просто детонація авіаційних боєприпасів. Утім, повітряна тривога в Криму таки пролунала вперше за всі роки війни. А місцеві пабліки пишуть про паніку і затори на виїзді з міста. Прокоментували вибухи і в українському Міноборони. Причину займання встановити не можуть, але вкотре нагадали окупантам про заборону куріння в недозволених місцях. І не виключають, що росіяни випадково на місці вибухів знайдуть якісь шеврони або візитівки. Все, аби використати це для інформаційної війни. Хлопки, які гарантують колаборантам від'ємну присутність. Потужний партизанський рух на тимчасово окупованих територіях – це сила не менш потужна і загрозлива для росіян, ніж хаймерси. Бо ворожих солдат цивільні люди труять, а зрадників партизани ліквідують. В містах розклеюють патріотичні листівки, які деморалізують рашистів. Більше про українське підпілля розповість Карина Вакарєва. На захоплених територіях розгорнувся масштабний рух опору. Українці ліквідовують колаборантів, підривають склади з боєприпасами та психологічно тиснуть на ворожу армію. З перших днів повномасштабної війни люди виходили на мітинги та голіруч зупиняли танки. Розвішували українські прапори, а російські викидали, як ось цей хлопчик із Маріуполя. Побачили ось це, ось таку, іменно тряпку половую. У нас в місті. І вирішили, нахуй вона нам тут потрібна. Сняли по-мужськи, насали на неї. Ну, в принципі, вона тільки для цього і годна. І куди-то, вон туди. Ее надо выбросить, потому что она нам здесь нужна, такая гончирка полетела.
Суботній ранок у Херсоні. Його спокій розриває раптовий вибух. Автівку колаборанта Євгена Соболєва підірвали. У минулому чоловік очолював найбільшу в Україні виправну колонію. Коли рашисти захопили місто, він дозволив окупантам зробити на її території склад із продуктами. Зрадник зливав всю інформацію про місцевих посадовців та змушував засуджених копати для орків траншеї. Подійшла, по можливості стала його тягнути, витаскувати із машини, бити руками по огню, щоб витащити його хоч як-то із машини. А це підірвана автівка ще одного херсонського колаборанта Дмитра Савлученка. Його партизани ліквідували наприкінці червня. І подібних хлопків на окупованих територіях більшає. Ми знаємо, що орки полюбляють міцні алкогольні напої. Спеціально для них ми приготували ось такі бандерівські смузі. За Бучу, за Кременчук. Всі ці дії, вони дуже, скажімо так, зупиняють. От тут навіть частину населення, які ще... Можливо, думають, а можливо, їм все ж таки можна там працювати з орками там в їхній системі адміністративного устрою чи погоджуватись на якісь там посади, які вони пропонують. Це дуже такий фактор стримуючий. Замість хліба сіллю куля в голову. Такого прийому на українській землі загарбники точно не чекали. Херсонське підпілля працює, херсонське підпілля продовжує боротися. Ми далі поширюємо листівки. І поширення таких антиросійських листівок деморалізує ворога. Українці психологічно тиснуть на росіян, погрожують вбити окупантів та пропонують викуп за голову зрадників. Каждый посланник россиян неизбежно будет ликвидирован. Мама Назаров, Сауленко, Сапрыгин и другие. Единственный шанс для вас – это бегство сейчас. Завтра будет уже поздно. Бердянск непременно будет освобожден. Слава Украине! Тут фактично 100% підтримка населення нашого є, а орків навпаки. Тобто вони розуміють, що на кожному кроці в них люди, яких ненавидять. Українське підпілля нині – один із рушіїв успішної боротьби проти російських окупантів. Українці на окупованих територіях не хочуть брати російський паспорт. В Херсоні вже пропонують по 10 тисяч рублів російських, тільки візьмуть паспорт, люди відмовляються тотально. І росіяни вже роблять фейкові черги, але в них і це не виходить. Мелітопольські партизани теж сприяють діям українських військових. Вони знищують залізничні об'єкти, затримують логістику противника та щиро радіють провалам росіян. Ось красномовна реакція на удар ЗСУ по військовій базі рашистів. Погнали, братики. Єсть. Володимир Жемчугов, який заснував партизанський рух на Луганщині, ще у 2014-му зміг провести десятки успішних операцій. Все почалося просто з самозахисту, тому що російський мір прийшов до нас в Луганську область в обличчі бандитів, які грабували, вбивали. Просто був звичайний бандитизм. Головне правило будь-якого партизана, переконаний Володимир, дотримуватись безпеки та бути обачним. Телефон, він найголовніший посмішник партизана, але він найголовніший зрадник. У цій війні рух опору має два головних завдання – розвідка і збір достовірних даних. Я не побоюсь цього слова, десь 90% всіх цілей, яких уразила українська артилерія під час бойових дій на Чернігівщині, це були люди, які добровільно передавали координати цих цілей. І втрати росіян були максимальні. Та знищення колаборантів. І, як виявилось, сучасним партизанам обидва під силу. Во время вечірньої перевірки винні насчитали з двох чоловік. Вот вони. Эти двое сели всю информацию о вас. Так вот, ожидайте привет от партизан. Совсем скоро наступит для вас украинская ночь. Американський інститут дослідження війни констатує, масова діяльність українського руху опору не дозволяє Росії втілити плани з приєднання захоплених територій Півдня. Херсонські партизани продовжують охоту за рашистами. У нас є ваша форма, у нас є інформація, у нас є ваші паролі. Ждіть в разі. Карина Вакарєва, Вадим Ревун, подробиці телеканал Інтер, Марафон, єдині новини. Аби бодай якось закріпитися на окупованих територіях, зважаючи на потужний партизанський рух та активність Збройних сил України, росіяни почали готувати там псевдореферендум. Відбуватиметься він під дулами автоматів. Буквально.
людей будуть опитувати озброєні солдати. Коли саме, поки невідомо, ймовірно, 11 вересня, Володимир Зеленський вже заявив, якщо росіяни таки зважаться на такий політичний спектакль, це поставить хрест у будь-яких переговорах. Що відповіли у Кремлі? І взагалі, навіщо Москві потрібні ці псевдореферендуми, які не мають жодної юридичної сили? Дивіться далі. Розтрощені школи, дитсадки, лікарні, розбиті російськими снарядами будинки. На Запоріжжі окупанти нищать геть усе. Найбільше цілять по містах та селах Пологівщини. Та прилітає і в інші райони. Тут пожежі не було, а оце все повалялося. Вся криша пішла, все пішло. Це було у нас, ну так сказати, літня кухня. Попроще, а то таке, як кладовка була. Все туди складала, де що можна. На тимчасово окупованих територіях росіяни тероризують та викрадають людей, мародерять, а ще заливають у вуха людям пропаганду і готуються до псевдореферендуму, зокрема і в Мелітополі. Про це повідомив гауляйтер Євген Балицький. У минулому двічі нардеп. Спершу від партії регіонів, потім потрапив в Запорізьку облраду від Опоблоку. Звісно, зараз вже підготовлений проєкт рішення про припинення його повноважень. А СБУ оголосила Балицькому підозру. Він не просто перейшов на бік ворога, а й заручився його підтримкою щодо силового захоплення влади в регіоні. Зокрема, за допомогою загарбників він примусив працівників місцевого самоврядування і комунальних підприємств визнати себе керівником військово-цивільної адміністрації Запорізької області. Про підготовку до псевдореферендуму Балицький повідомив на зборах російських посіпак у Мелітополі. Втім, аби зібрати свій шабаш, колаборантам довелось завести у місто масовку 700 осіб з інших окупованих територій. Ми чітко володіємо інформацією, що менш ніж 10% погодилося сказати під дулами автоматів, що вони готові підтримати російську окупацію на території міста Мелітополя. За словами Івана Федорова, під дулами автоматів окупанти збираються проводити псевдореферендум. 7 днів військові ходитимуть по будинках та опитуватимуть людей. Утім, коли саме почнеться це незаконне дійство, невідомо. Ймовірно, на початку вересня. В Україні ніхто референдум під час війни не проводив, не оголошував по нашому законодавству. В Росії немає законодавства, наскільки я знаю, про референдуми. Там референдуми взагалі не проводяться. Звичайно, ми розуміємо, що їх насамперед думка людей точно не цікавить. І вони сфальсифікують такі дані, які їм поставлять задача з найвищих кабінетів Кремля для того, щоб зробити пропагандистську картинку. Про юридичну нікчемність таких псевдореферендумів говорять і в громадянській мережі «Опора». Вони порушують норми міжнародного права, так? Зокрема, принципи політичної незалежності та територіальної недоторканності. Крім норм міжнародного права, звичайно, є порушення Конституції України. Якщо окупанти проведуть псевдореферендум, то закриють будь-яку можливість переговорів. Це вже говорить Володимир Зеленський. Позиція нашої держави залишається такою, якою була і раніше. Ми свого не віддамо. Нічого. А якщо окупанти підуть шляхом цих псевдореферендумів, то для себе ж закриють будь-яку можливість переговорів з Україною і вільним світом, які російській же стороні однозначно будуть потрібні в певний момент. У Кремлі ж цинічно брешуть. За словами прес-секретаря Путіна Піскова, Росія не планує проведення референдуму. Мовляв, це люди хочуть. Тож українська влада вкотре закликає громадян на окупованих територіях ігнорувати подібні політичні спектаклі загарбників. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Але на Запоріжжі існує загроза більша за фейковий референдум. Кілька днів поспіль окупанти обстрілювали Енергодар і території атомної станції. На АЕС є пошкодження. За інформацією Енергоатому, ситуація близька до блек-ауту і там наполягають. Навколо АЕС необхідно створити 5-кілометрову демілітаризовану зону, а російські війська мають покинути її територію. Ситуація на АЕС без перебільшення хвилює весь світ, бо всі розуміють, Росія використовує ядерний шантаж. Чи готовий Захід запровадити проти Росії нові санкції? Адже зараз, якраз у 77-му річницю бомбардування Нагасакі, світ знову, як ніколи, близький до атомної катастрофи. Хвилина мовчання зі скорботою про 75 тисяч загиблих і випущені у небо сотні голубів.
У Нагасакі мешканці міста, політики та верхівка країни разом згадують найтрагічнішу сторінку в історії Японії, яка 77 років тому постраждала від ядерної атаки. Хоч це і складно, наша країна рухається шляхом досягнення світу без ядерної зброї. З цією метою Японія дотримується своїх трьох принципів денуклеаризації та докладе зусиль, щоб поєднати реальність нинішнього непростого безпекового середовища з нашим ідеалом світу без ядерної зброї. Зараз світ, як ніколи, відтоді близький до чергової ядерної катастрофи. Росія погрожує Заходу і обстрілює атомну станцію в Запоріжжі. Я вважаю, що це момент, коли ризик ядерного зіткнення повертається. Це те, про що ми забули протягом десятиліть. Будь-яка атака на атомну станцію – це самогубство. Ми повністю підтримуємо МАГАТЕ в усіх його зусиллях щодо створення умов для стабілізації станції. Занепокоєння та заклики до Росії у ці дні звучать із Брюсселя. ЄС засуджує військову діяльність Росії навколо Запорізької АЕС. Це серйозне та безвідповідальне порушення правил ядерної безпеки та ще один приклад нехтування Росією міжнародними нормами. Проте в Києві впевнені, одними закликами тут не обійдешся. Потрібна мова сили, яку розуміє Росія, тобто санкції щодо атомної галузі РФ. Відмова від будь-якої співпраці та купівлі російського ядерного палива. Росія не зважатиме на слова і занепокоєння. Потрібні нові санкції проти держави-терориста і усієї російської атомної галузі за створення загрози ядерної катастрофи. Світ має не забувати про Чорнобиль і пам'ятати, що Запорізька АЕС найбільша в Європі. Чорнобильська катастрофа – це вибух в одному реакторі. Запорізька АЕС – це 6 енергоблоків. Заклик до ЄС запровадити ядерні санкції у ці дні від Володимира Зеленського прозвучав кілька разів. Та на Заході у розпалі сезон відпусток. Найближче засідання міністрів закордонних справ країн ЄС заплановане на 30 серпня. Та й тоді навряд чи на такий крок там наважаться. Досягти консенсусу у цьому питанні країнам-членам буде практично неможливо, тому що вони або відкладуть ядерні санкції на потім, або це будуть якісь схожі домовленості, які ми маємо щодо нафти, де в принципі всі згодні, але є безліч винятків для певних країн, в першу чергу для Угорщини. Росатом зараз саме будує в Угорщині нову атомну електростанцію. Про схожу співпрацю з Росатомом домовлялась і Франція. Але французька влада може й інших партнерів знайти. Там санкції не блокуватимуть. Ускладнює ситуацію і той факт, що 5 країн-членів ЄС наразі мають електростанції, які залежать від російського ядерного палива. Це Болгарія, Чехія, Словаччина, Фінляндія та Угорщина. Угорщина тут виділяється, бо, як показує попередній досвід затвердження санкцій, вона не поступиться ні на міліметр. І Угорщина не лише імпортує ядерне паливо та має атомну електростанцію, збудовану Росатомом, але й планує замовити в Росатома кілька нових реакторів. Зараз ЄС імпортує з Росії близько 10% ядерного пального. Частка не така вже й велика. Невеликі і суми грошей, які Кремль отримує від Заходу внаслідок ядерної співпраці. Проте для Євросоюзу це більше репутаційне питання. І певні країни уже зараз почали переналаштовувати свої атомні станції на паливо від інших постачальників, не чекаючи на санкції від Брюсселя. Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Новий мілітарний пакет. Чого чекати? Пентагон офіційно роз'яснив усі деталі щодо 18-го пакету безпекової допомоги від Штатів, сума якого – мільярд доларів. Обсяги озвучили, акценти розставили, чутки розвіяли. Отже, що саме американська адміністрація вважає важливим? Про це поговоримо з нашим спецкором у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він зараз перебуває у Державному департаменті США. Дімо, я тебе вітаю. Як ти вважаєш, що в цьому пакеті допомоги найважливіше? І на що першочергово орієнтується Держдеп, коли формує той чи інший пакет допомоги для нас?
Ти знаєш, це дуже хороше питання, і я буду готовий і тобі, і нашим глядачам зараз про все розповісти. Ну і, по-перше, хочу сказати, що це безпрецедентно. Кажуть, такого не було в історії, адже цей пакет на мільярд доларів. Ну і що тут важливо сказати, що, знаєте, іноді там з'являються навіть серед моїх американських колег-журналістів якісь розмови, що, ну а чому би не затвердити великий бюджет для України, і вже Україна мала би ці гроші. Так не працює. У Пентагоні мені пояснили, що дійсно радяться з вітчизняним Міноборони, з'ясовують, яка ситуація на фронті, які загрози, що треба, яку атаку відбити, яка ситуація. І під це, під ці загрози, під ці виклики якраз і формують новий пакет. Визначають суму і визначають зброю, яка буде в цьому пакеті. Це я вам пояснив не просто так, а для того, щоб ви розуміли, а чому саме так сформували цей новий 18-й пакет. Ну і давайте розберемося, що в ньому. Фокус в ньому на снаряди і амуніцію якраз. Ви коли сьогодні побачите, чи вже було в ефірі, думаю, що побачите моє інтерв'ю з генералом Ходжесом, якраз я з ним теж про це говорив. Він вважає пріоритетом номер один зараз, щоб українська артилерія, українські системи залпового вогню мали безперервний потік снарядів. Ну і почули це у Пентагоні. Я так розумію, що радяться між собою колишні військові і нинішні військові. І от за ті гроші, зокрема, закуплять багато снарядів і амуніції. І давайте послухаємо пряма мова, що про це каже заступник міністра оборони Сполучених Штатів. У рамках цього пакету надається велика кількість додаткових боєприпасів, озброєння та техніки з тих, які українці так ефективно використовують для захисту своєї країни. Тут і додаткові боєприпаси для РСЗО «Хаймарс», і 75 тисяч снарядів для артилерійських систем, і боєприпаси для ракетних систем «Нейсамс», 1000 джавелінів, а також 50 броньованих машин, швидкої допомоги та медичні засоби. Ну, ви, мабуть, звернули увагу на ту надзвичайну відкритість, з якою в Пентагоні кажуть і про кількість зброї, і про типи зброї. І я вам скажу, що це не випадково. Ну, дивіться, прес-конференції навіть слайд намалювали. Це не випадково. Я тут цікавився. Кажуть, що озброєна, і що ціна чи нападу, чи подальшого просування, чи подальших атак для неї буде дуже високою. Кажуть, що якщо б ця інформація була закрита, росіяни все одно б з джерел в розвідці щось, якісь цифри отримали. Не факт, що ці цифри були правдиві, як би там, щоб вони наверх доповіли, тобто вирішили у Пентагоні. Ну і, як на мене, це правильне рішення бути максимально відкритими у тому, що вони поставляють Україні. Закрита інформація лише щодо логістики. Ну і щодо втрат. Сьогодні навели величезну цифру. Цифру, я не знаю, чи казали про це раніше, але зараз Пентагон уперше підтверджує втрати Російської Федерації протягом 6 місяців цієї війни. І отже, як сказав Колін Кол, заступник міністра оборони, від 70 до 80 тисяч людей втратила Москва. Це не тільки загиблі, це і важко поранені під час бойових дій, але цифра величезна. І у Міноборони США називають цю війну, те, що відбувається, найбільш кровопролитною війною з часів Другої світової. Ну і якраз обговорюється для української армії, як знизити бойові втрати. Ну і таким шляхом зниження цих бойових втрат бачить використання високоточної артилерії, яка може бити на велику дальність і вражати цілі точково. Ну і щодо відсутності в цьому пакеті хаймерсів. Теж про це, мабуть, сьогодні дуже багато говоритимуть і писатимуть. У Пентагоні вирішили теж одразу прямо все сказати, ну і розвіяти всі там можливі спекуляції. Давайте послухаємо. Why aren't we seeing more HIMARS and more M777 howitzers as opposed to the ammunition and чому ми не бачимо більше хаймерсів і гаубиць М777 на відміну від боєприпасів? Думаю, ви знаєте, ми вже відправили 16 систем хаймерс, що насправді доволі багато. І це не ті системи, які за нашими оцінками потрібні сотнями, щоб мати ефект. Це високоточні системи для дуже специфічних цілей, і українці їх так і використовують. За нашими оцінками, українці дуже добре використовують те, що є. І зараз пріоритет якраз налагодження постійно потоку боєприпасів. Це стосується і гаубиць М777. Для нас важливо бути впевненими, що в українців є достатньо боєприпасів, щоб використовувати їх у бою. Ну і що ми маємо? Ми маємо новий пакет, ми маємо мільярд доларів, специфіка, якраз упор на боєприпаси. Ну а Росія, і це теж прогноз Пентагону, втрачає все більше ракет, склади їхні порожні. Київ, колеги.
Дякую тобі, Діма, за цю цікаву інформацію. Це був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко з Вашингтона про новий пакет військової допомоги від США на 1 мільярд доларів. А вже за годину дивіться в марафоні інтерв'ю із генералом Беном Ходжесом, екс-командувачем військ США в Європі. З ним поговорив наш Дмитро Анопченко. Коли Україна зможе звільнити Донбас? Коли з'явиться шанс припинити бойові дії? І що таке перемога для України? Думки одного з найкращих американських військових експертів дивіться вже згодом. Український уряд вже почав роботу над держбюджетом 2023. І це, за словами прем'єр-міністра, буде кошторис воєнної економіки. Пріоритети зрозумілі – армія та безпека, але і виплати за всіма соціальними програмами міністри планують зберегти. А ще в рамках бюджету створять фонд оперативного відновлення. Міжнародні донори матимуть змогу спрямовувати кошти, а також куди зможе перераховуватись прибуток низки державних підприємств. Крім того, опрацьовуємо можливість того, аби конфісковані російські активи та ресурси в першу чергу були спрямовані саме на відновлення житла людей. Ми готуємося до всіх викликів, підвищуємо нашу стійкість, посилюємо нашу економіку. Ми не розв'язували цю війну, але ми обов'язково завершимо її перемогою України. Питання відновлення житла – це питання номер один для мешканців деокупованих територій. Жителям Демидова під Києвом мають виплатити по 20 тисяч гривень допомоги. Нагадаю, це село, яке зупинило наступ росіян на столицю, бо люди підірвали дамбу і опинилися в полоні великої води. Я був в Демидові і одразу після звільнення, і пізніше. Зараз туди поїхав мій колега Даніл Снісар. І він каже, ситуація там залишається критичною. Чому? Дивіться в його репортажі. Ситуація не покращується. Від мого останнього візиту до Демидова місяць тому картинка тут майже не змінилася. Все ті ж затоплені водою поля, підтоплені будинки і місцеві жителі, які бідкаються, що за таких умов їм, скоріш за все, пережити зиму не вдасться. Доба. Вона стоїть у сараї, у нас немає паси, нема куди її гнати. Випаси там все затоплено за дамбою. Про проблему із випасом худоби пані Тетяна розповідала нам на початку липня. Тоді ми побачили її город, який поріс травою. Та по ньому принаймні можна було пересуватися. Тепер ситуація стала ще гіршою. Ганок перетворився на болото. Без гумових чобіт тут не пройти. У мене нема нічого. Ні города, нема ні картоплі, ні буряка, ні моркви, ні яблука, нічого. У нас все пропало. З худобою зовсім. Ви бачите, я хожу це в чоботах, хожу по траву, щоб трохи їм нажати. І поки що трошки є, далі я не знаю, що з нею буду робити. Болота – це півбіди. Найбільше жінку непокоїть погреб. Він повністю затоплений. Тетяна наважилася і витягла з підвалу консервацію. До неї довелося грести. Боїмося зими. Я не знаю, що нас йде зимою, тому що у нас в погребах вода. І якщо все це замерзне, я не знаю, як ми перезимуємо, я не знаю. Я не знаю, що буде з нами. Вода під будинками вже почала руйнувати фундамент і просочуватися всередину помешкань. Все, бачите, починає все сідати. Там теж все мокро, мені ж нема де його, куди винести і що його, як його спасати. Пол шевелиться, дивіться, що сталося. Дивіться, ви бачите? Бачите? Дивіться, перепалося, все, пол. Все туди йде. Від задухи і смороду пані Раїса захворіла. Джерело нездужання виявило на стіні біля ліжка. Під шпалерами – павутиння чорної плісняви. Обоє були поцілі різними цвітами, різними кольорами. Так я вже обоє познімала, думаю, може воно буде сохнути. Такою рукою взяла, а в мене рука вся мокра. Селяни вже півроку без питної води. Її завозять у дуже обмеженій кількості. Особливо цей дефіцит тут відчувають зараз, у спеку. Брати воду з криниць люди бояться, навіть для тварин. Дивіться, це вона трошки посвітліла.
Провірили, сказали, що вона мошена, нема ніяких в них бактерій, в них ні, нема. Я не думаю, що тут нема бактерій, тут їх які хоч бактерії. Через значну вологу і новий для цієї місцевості мікроклімат у Демидові з'явилися нові мешканці – качки та тисячі жаб. А напередодні Григорій ледь не став жертвою більш небезпечного сусіда. Чоловік натрапив на гадюку. Воно й не дивно, адже у селі затоплені городи та погреби у майже 100 будинках. Садиба Григорія – не виняток. Ось у погреб у мене. Бачите, тут можна купатися спокійно. 2 метри глибини. Хоча ще у липні, каже Григорій, води було менше. Тоді силами постраждалих жителів зібрали 150 тисяч гривень на пальне для її відкачування. Та цього замало. Як розповіли мені жителі Демидова, вода не відступає, бо ж прибуває вона швидше, ніж її встигають відкачувати. І тепер я розумію, чому. Бо працюють лише помпи електричні, а найпотужніша – простою є, бо для неї просто немає пального. Немає палива. А коли його востаннє привозили? Позавчора. Тобто вже 2 дні виходить, що вода не відкачується? Ну, електрична помпа від світла. Бачите, як змінюється? Все на місці. Що откачали, те й прилило, да і все. Уже незабаром постраждалі отримають матеріальну допомогу з обласного бюджету – по 20 тисяч на будинок у межах програми соціального захисту «Турбота». В тих, у кого затоплені були будівлі, ну, там, де пошкоджені фундаменти, господарські споруди, ну, чекаємо виконкому, я думаю, по рішенню виконкому будуть передані. Та й ця сума для багатьох не панацея. Через те, що повінь знищила врожай, дехто з селян просто не матиме чого їсти взимку. Особливо пенсіонери, для яких основний раціон – це городина. Ніхто не допомагає вже? Уже ні. Уже, мабуть, з місяць ніяких не гуманітарок нічого немає. Про суттєве зменшення допомоги для села кажуть і у сільраді. По відкачці води також потрібно. Ну, тобто, я не скриваю те, що і люди самі там купляли паливо на ці помпи, і електричні, і волонтери нам ось цього допомогли, одну помпу купили. Ну, і гуманітарна та сама допомога потрібна, там і ліки старенькі, і люди звертаються, розумієте, що ще складно, так сказати. У Демидові чекають, що рівень води за місцевою дамбою знизиться до осені. Аби більш-менш пережити зиму, вода має відійти хоча б на 2 метри. Даніїл Снісер, Геннадій Анікенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин. Росіянам в Європі не місце. Обмежувати видачу віз на рівні Євросоюзу пропонує Фінляндія. Бо, як наполягає прем'єр-міністр Санна Марін, посилення правил в'їзду від окремих країн недостатньо. Бо більшість із них у шенгенській зоні відтак. І в'їхати будь-куди можна з будь-якою візою. Хто готовий зачинити свої двері для громадян країни-агресора, а хто вже опустив залізну завісу? Анна Басова про нетуристичний для росіян сезон. Росія победить, Росія победить, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Це Херсон. Так, і ще кілька днів тому росіянка Юлія Прохорова провокувала двох українок у середмісті Відня. Відео зафільмувала сама і навіть оприлюднила у своєму телеграм-каналі. І результат був блискавичним. Наступного дня всі готельні резерви на платформі пошуку житла для неї скасували, а саму Прохорову заблокували. Ви мені спогадили, сука, весь відпуск. І це найгуманніше, що може статися з росіянином у Європі. Бо дедалі частіше на порядку денному лунає питання, що взагалі росіян слід позбавити можливості в'їжджати в Європу. І залишити без туристичних віз до Євросоюзу, як це вже зробили Латвія, Естонія та Литва. Таллін не видає росіянам посвідки на проживання, а студентам – навчальні візи. А от єдина підстава, за якою Рига може дати добро на в'їзд – похорон близького родича. Ми стурбовані агресивною поведінкою Росії. Відтак, єдина позиція, яка може бути у відносинах із нею – це позиція сили. Слабкість фактично означає зелене світло для нових наступів агресора. Не видає візи росіянам і Болгарія. Навіть тим, хто має в країні нерухомість. Стурбована сусідством із Росією і Фінляндія. І тут йдеться не лише про НАТО, куди країна збирається вступити найближчим часом. Прикордонний пункт Нуйяма, що у Південній Карелії, щодня пропускає десятки автобусів із російськими туристами. Та невдовзі цьому можуть покласти край. Українців убивають. Жінок, дітей, мирне населення. Тим часом громадяни РФ відпочивають у Євросоюзі. Це, як на мене, нестерпна і неприпустима ситуація.
Це неправильно, що росіяни можуть вільно в'їжджати до Фінляндії. Зникає сама сутність санкцій. Я гадаю, певні обмеження повинні бути. Про обмеження для росіян на загальноєвропейському рівні заговорила прем'єр-міністр Фінляндії Санна Марін. Адже нині, навіть за умови, що Хельсінки посилить візову політику, до країни все одно можна буде потрапити за будь-якою шенгенською візою. Припинити видавати туристичні візи росіянам закликала і глава естонського уряду Кая Каллас. Бо вважає, можливість їздити до Європи – це не право, а привілей, про що написала у Твіттері. Чим викликала неабияке обурення Дмитра Медведєва. Колись президента Росії, а нині кремлівського придворного на незрозумілій посаді. У своєму телеграм-каналі, адже Твіттер у Росії заблоковано, Медведєв нецензурно висловився на адресу естонського прем'єра. Додавши, вільна Естонія – це не заслуга Талліна, а не допрацювання Москви. Не так радикально, але все ж на захист пересічних росіян стали деякі підприємці. Ті, що ведуть бізнес на прикордонних територіях. Це абсурд. Що можна виграти від ізоляції нормальних громадян Росії, які не мають жодного відношення до політичних рішень своїх лідерів? Але ж ці люди жодним чином і не намагаються зупинити війну. Тож до повного закриття кордонів для росіян закликав і президент України. В останньому інтерв'ю виданню «Вашингтон-Пост» Володимир Зеленський наголосив, заборона відвідувати інші країни – найкращий спосіб відбити у Москви бажання захоплювати чужі території. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Ігри полонених. Росія засудила американську баскетболістку Брітні Грайнер до 9 років колонії за зберігання невеликої кількості олії канабісу. І ця справа стала лакмусовим папірцем, що демонструє, на яку державу перетворилася федерація. Антизахідна істерія, розв'язування воєн і посилення репресій – це лише деякі інструменти політики Кремля. Серед цього арсеналу і шантаж заручниками. Як Москва використовує іноземців, які потрапили у жорна її судової системи, розбиралася Марина Біленька. 42 секунди мовчання перед зустрічю Фінікс Меркьюрі та Коннектикут Сан жіночої NBA. 42 – це номер центрової Фінікса Брітні Грайнер. Це її в Росії засудили до 9 років в'язниці. Ніхто навіть не хотів сьогодні грати. Як можна виходити на майданчик з ясною головою, якщо перед тим вся команда плакала? Заради неї ти все ж таки намагаєшся вийти і, як раніше, грати щосили. Грайнер затримали за кілька днів до повномасштабного вторгнення в Україну. На литовищі Шереметьєво у багажі дворазової олімпійської чемпіонки знайшли картриджі для електронної сигарети із гашишною олією. У штаті Нью-Йорк вони дозволені, а от везення до Росії заборонено. Я припустилася помилки, і я сподіваюся, що ваше рішення не закінчить моє життя тут. Узяти спортсменку під арешт було нескладно, а її роль – стати розмінною монетою у політичній грі Кремля – виявилася безцінною. Вона відома американка, але не знаменитість. Вона темношкіра, вкрита тату та гомосексуальна. Пересічний росіянин не мав би до неї симпатії, а от у США будь-що хочуть повернути її додому. Це питання, яке є пріоритетним для президента. Він вважає, що ми маємо безпечно повернути будь-якого громадянина США, який утримується за кордоном, затриманий або взятий у заручники. І ми збираємося застосовувати всі можливі засоби. Загальновідомий факт – РФ не цінує всіх своїх громадян однаково. Одні мають значення, а інші – ні. За допомогою справи Грайнер, Кремль хоче продемонструвати світу, ніби США теж піклуються про американців вибірково. Начебто особливу ціну там мають представники расових і сексуальних меншин, пише американське видання «Атлантик». Той факт, що США роками намагалися звільнити Пола Вілана, білого чоловіка середнього віку, який 4 роки сидить в російській в'язниці за сфабрикованими звинуваченнями в шпигунстві, вважатиметься ні за що, оскільки справа Вілана ніколи не викликала такого розголосу, як арешт Грайнер. Підігріває ці тези і те, що очільник американського держдепу вперше від початку війни в Україні пішов на контакт з російським МЗС. У телефонній розмові запропонував Кремлю обміняти Уілана та Грайнер. Як ви знаєте, ми зробили суттєву пропозицію, щодо якої Росія повинна співпрацювати з нами. І те, що міністр закордонних справ Лавров публічно заявив, що вони готові вести переговори через канали, які ми створили саме для цього. Зі свого боку, Кремль намагається повернути росіянина на ім'я Віктор Бут, який також відомий на прізвисько «Торговець смертю». У США він під вартою з 10-го року за продаж зброї і змову з терористами.
Ймовірно, Путін сприймає цей обмін, якщо він відбудеться, як подвійний виграш для Росії. Москва повертає сумнівного, але лояльного торговця зброєю ціною двох помилково ув'язнених американців, одного з яких російські ЗМІ представляють як шпигуна, а іншого як приклад декадентської культури. Захопити заручників і вимагати викуп за такою схемою розбійники оперували тисячоліттями. Не дивно, що головна держава-терорист користується аналогічними прийомами. От тільки їм не потрібні гроші. Кремлю потрібні інструменти тиску. 9 червня фейковий суд так званої ДНР засудив до страти двох громадян Великої Британії – Шона Пінера та Ейдена Есліна, а також марокканця Брагіма Садуна. Вони воювали на боці України в складі ЗСУ. І на них, як на комбатантів, поширюється Женевська конвенція. Отже, судити за участь у бойових діях заборонено. Але у фальшивому суді держави, якої не існує, їх назвали найманцями і засудили до розстрілу за тероризм. Судові самопроголошені органи ДНР, вони винесли цей вирок з певною метою. На моє особисте переконання, що відбулася певна легітимізація ДНР на світовій арені, щоб держави, зокрема Британія чи Марокко, зверталися до ДНР про перегляд, щоб родичі цих людей зверталися, щоб відбулося визнання цих територій як квазі-незалежних. І справді, російські пропагандисти почали повторювати заяви, що Лондон нібито оскаржуватиме цей вирок. Хоча британські посадовці лише заявили, що приголомшені новиною і будуть тісніше співпрацювати з Україною. Ці люди є військовополоненими, які воювали в українській армії. Російські маріонетки порушують Женевську конвенцію, і ми маємо чітко це розуміти. Тому найкращий шлях – діяти через українців. Я можу запевнити стурбовані родини, що ми працюємо над цим. Жадаючи легітимізації так званих ЛДНР, у Кремлі, ймовірно, і надалі тиснутимуть, аби між її квазі-державами і Заходом розпочалися переговори. Так на світ з'явилося відеозвернення Пінера до Бориса Джонсона. Росія весь час намагається підвищувати ставки у цій пропагандистській війні. Вони застосовують усі наявні у них засоби, щоб чинити тиск на західні суспільства і спостерігають за реакцією. Шантаж заручниками Кремль використовує останні 8 років. Коли треба було натиснути на Київ, Москва просто припиняла переговори щодо обміну. А тепер у свої брудні ігри Росія втягує весь цивілізований світ. Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». А ще у заручниках Росія тримає тисячі українців, зокрема захисників Азовсталі, бійців Азов, прикордонників, морпіхів, нацгвардійців, медиків, героїв, чиї імена знає вся країна. І вся Україна сподівається на їхнє повернення, особливо їхні родичі, мами, дружини, сестри. Із ними, із жінками зі сталі поспілкувалася моя колега Лілія Налягака. Вона каже, складно уявити більше мотивації і годі шукати міцнішої віри. Любив творчість, любив фотографії, любив і любить. Ну, він такий патріот, він такий... Так пані Ірина описує свого сина Дмитра Козицького. Україна знає його за позивним Орест. Це його назвали очима Азовсталі. І це його фото, ви точно бачили. Фото, які облетіли увесь світ. Він їх знімав з болем в серці. Бо на це дивитися дуже вкрай важко. Він каже, мам, я туди як зайшов, я не знав, що мені очікувати. А мене зустріли. Ці хлопці без рук, без ніг, з посмішкою і з таким блиском в очах. До військової справи Дмитро не мав жодного стосунку, каже Ірина. Вчився на інформатика в Польщі, та коли в Україні почалася революція гідності, не зміг залишатися за кордоном. Хлопець повернувся додому, а невдовзі вступив у Нацгвардію. Там працював зв'язківцем. А в 2018 році приєднався до Азову, служив у Маріупольському гарнізоні. Виконував обов'язки начальника прес-служби. Перші дні вони їздили по Маріуполю, по всім вулицям, допомагали людям. 1 березня Орест з побратимами прийшли до оборони Азовсталі. Там хлопцю не раз довелося прощатися з життям. Розбомбили госпіталь. В тих рашистів не було нічого святого. Вони знали, що там лежать поранені. Вони просто туди кинули 500-кілограмову бомбу. Це було просто жахіття.
наші хлопці, в частності мій син, там пережили декілька життів. Декілька раз він говорив, я знову народився. Декілька раз він мені говорив, мама, у мене вже день народження знову. Але він старався триматися, так як і ми. Слова «ваш чоловік загинув» Наталці довелося чути двічі. Бо вижити під час тих бомбардувань, під якими була Азовсталь, було неможливо. Думки такі були, що ймовірність загибелі дійсно висока, але серцем відчувало, що він живий. І я продовжувала писати йому повідомлення, а він продовжував писати мені повідомлення. І з'явився Starlink, і всі ці повідомлення провантажились одним єдиним пластом. І, напевно, знаєте, я не плакала тоді, як перечитувала, але мені відібрало мову. Чоловік Наталки служив водієм-електриком. Він старший солдат. Жінка згадує день, коли її коханий вийшов на зв'язок востаннє. Двом побратимам на його очах відірвало ноги, один стік кров'ю і сконав. А також він розказав, що за тиждень до того окупанти почали застосовувати фосфорні напалми. Один влучив у сховище і загинуло одночасно 70 осіб. Під час однієї з таких атак Неля Шастун втратила сина. Йому було 29. Був авіаудар, і осколками Ігорю посекло ноги. Був щільний бій, до нього ніхто не зміг підійти, щоб надати йому допомогу. Він просто стік кров'ю. Про страшну новину Неля дізналася від молодшого сина. Він разом із братом захищав рідний Маріуполь на Азовсталі. 1 квітня подзвонив Микита і сказав, що Ігор 200-й. В той час у мене обірвалося все. Я припинила думати, мислити. Я могла тільки кричати. Промінь надії з'явився, коли захисникам Маріуполя пообіцяли обмін. Ірина Юрченко говорила із сином у день його виходу із Азовсталі. А він тримався з усіх сил. Він говорив, там, як ви там, що там на дачі. Розумієте, да? Люди в пеклі, люди не знали, що буде через хвилину, але він мене запитав: мам, мені цікаво, а сесію мою зарахують? Ви розумієте, про що там ці військові, які спеклі 82 дні, думали? Вони думали про майбутнє, вони думали про майбутнє України і про свою освіту. Це не те, що вони думали, як вбити, як зробити зло. Вони думали про майбутнє. Це цвіт нашої нації. Останні новини, які ці жінки чули про своїх синів та чоловіків, це те, що їх помістили в Оленівську колонію. Це інтерв'ю ми записали наступного дня, коли надійшла інформація про масове вбивство росіянами військовополонених. В душі я все ж вірю, що моя дитина жива. Благаю Бога, молю Його, що я не можу залишитися сама. Тож я вірю, що моя дитина жива. Як вірять і десятки інших матерів, жінок та сестер воїнів Азовсталі. Їх називають «жінками зі сталі». І після спілкування з ними стає зрозуміло, що це не метафора. Після новини про теракт в Оленівці вони не опустили рук, а продовжили робити те, що можуть – говорити всьому світу про жахи, які творять росіяни. Ми робили сьогодні фотосесію, і я сподіваюся, що в майбутньому це буде друкуватися на календарях. І також ми знімали паралельно відео. Це буде як короткий метр, але з невеличкими інтерв'ю, дуже такі тезисні, як вони себе почували в конкретний період життя з 24 лютого. На зйомках фільму жінки зі сталі постали в образах валькірій, войовничих дів у металевих обладунках із залізною волею та вірою в своїх захисників і перемогу України. Зараз
Ота фотографія, яку він зробив теж там на Азовсталі, той промінь надії, мене завжди вона в телефоні, вона мене завжди вдома. І я знаю, що це промінь нашої перемоги, промінь нашої української надії. І ми не зламні, ми переможемо. Лілія Налягака, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Ми продовжуємо цикл матеріалів про елементи нематеріальної культурної спадщини України. І сьогодні розповімо про ліжникарство – старовинне гуцульське ремесло, столицею якого вважається прикарпатське гірське село Яворів. Більше про цю цікаву традицію розкаже Жанна Дучак. Такі отари колись були чи не в кожному гуцульському дворі. Завдяки вівцям був сир, сметана, молоко, м'ясо, а ще натуральна вовна. Горяни навчились із неї майстерно прясти та ткати. Так і зародилось в Карпатах унікальне ремесло – ліжникарство. За цим ткацьким верстатом Ганна Миколаївна стоїть уже більше як півстоліття. Нині їй 80, але вона й далі тче теплі гуцульські ковдри. Її родині ця справа передається з покоління в покоління. Ліжникарством займаються всі, окрім хіба чоловіка. І в Яворові так нині майже в кожній сім'ї. Заради цього ми виживаємо у горах. Я не знаю, де така хата є, щоб не робили. Хіба дуже в горбах, що їм дала конясті у Валилу. Зробив, пішов на базар, продав, маєш гроші. Що таке валило, розкажемо і покажемо згодом. А поки глянемо, з чого починається виробництво ліжника. За словами майстрині, технологія за останні століття майже не змінилась і налічує більше десятка етапів. Оця помета вовна, оця вже з річки висушена помета. І тут я хочу тепер граблювати, бо треба буде прісти. О. Бачите, тепер яка різниця, яка ця ручня, а яка ця з цих грабель, що тепер зробили. Нині в селі вже є і механізовані чесалки, що значно пришвидшує і полегшує процес. А ще можна купити вовну готову в кужелях, але ось прядуть усі досі вручну. Це береться сюди, так, і тут тримається так, аби не випустити з рук цю нітку і прісти. А ну, давайте. А тут добре кулачку тримайте. А ні, це в мене не вийде. Я не речі зможу. То це ви як робите? Виявилось, прясти не так то й просто. Вчитися цьому починають з малку. Втім, для нас пані Ганна організувала експрес-курс. Відтягуйте. Ось такою. О, бачите? Під цю сесію. І тепер прибивай. Ану. Добре, таке. Аби зіткати ось такий ліжник, майстрині треба 3-4 дні. Все залежить від складності візерунку та кольорів. Далі готовий виріб відправляють валятися. Оце не валяний, бачите? О, оце не валяний. Ану, пощупайте, який. Бачите, який він на вид. О, це не валяний, а це валяний. Це більш такий м'якший, так? Ну, це красивий вже. Ось це і є те славнозвісне валило. Такий собі прототип сучасної пральної машини. Величезна конструкція, яку звели на березі річки. У цій ємності майстрині скидають готові ліжники. І ті по кілька годин крутяться у цьому природному барабані. Стежить за всім пані Світлана, власниця валила, яка тут і за прачку, і за кравця. На протязі цього часу, коли він валяється у воді, отак полочиться, він ще й зменшується в розмірі, бо це є натуральна шерсть. У мене така задача, що люди до нас приносять ліжники, замовляють, от мені треба 1,40 м, мені треба там 1,80 м, мені треба упентрати цей розмір. А для цього має точно знати, скільки тримати кожну ковдру у воді. Втім, не все так просто, каже жінка, все залежить від температури. То нема такого, що ти закинув там десь через якийсь час, прийшов, витягнув. Зараз літо, може бути, наприклад, зранку холодніше, так, то буде йти 2-3 години. В обід треба 1,5 години. Це постійно треба витягувати, міряти. А зимою йде 8, 12, 24 години. На все село нині всього два такі валила. Раніше було більше, але їх знищила повінь. Тож ті, що є, постійно в роботі. Окрім традиційних ліжників, народні умільці в Яворові чують і унікальний ліжниковий одяг.
Це один з наших виробів, який розробили спільно з дітьми, з дружиною. Це гуні. Оцей, наприклад, жилет, що на мені, це є лижникова брання, лижниковий жилет. Тканий, виготовлений так само, як лижник. І узор, оцей такий зигзаг, це є гуцульський старовинний узор, який на лижниках ткали. Це красиво і тепло, і зручно то, що можна носити, можна вийти на будь-день, а можна піти на велике свято до церкви. Подружжя Наталя та Ярослав – унікальне етновбрання. Вигадують та виготовляють разом. Кажуть, технологія така ж, як для ліжників. Майже все вручну. Воно так від'їдає. Ну, жовта. Ну, вівця цілий рік не миється. Це з двох овець, отут є вовна. Якщо добре вимити, то буде на один лижничок. У вовну Ярослав їздить аж на Закарпаття. Ходить від села до села і скуповує у вівчарів. Бо на Франківщині овець нині залишилось мало. Самому Єворові не більше 500. Ну, не прибутково. У нас овець значно зменшилося, суттєво. Але ми прекрасно кооперуємося з Закарпаттям. І можу сказати, що вся вовна, яка страждається з закарпатських овець, вона все-таки проходить через Яворів. Бо саме Яворів нині столиця ліжникарства. Науковець Василь Лосюк 2 роки тому об'їздив всі Карпати, шукаючи місця, де це унікальне ремесло ще збереглося. Результати експедиції шокували. Якщо ми на Закарпатті ідентифікуємо біля 10 майстрів і так само біля 20 у повіті Марамуриш, то у нас ця цифра біля 200, які постійно займаються. А ті люди, які вміють виготовляти, їх біля 500. А майже кожен ліжник, який ви бачите, де він продається, це Яворівський. При будь-яких обставинах ми обов'язково збережемо, бо ми не можемо без цього. Цій роботі жити. Ну, то, що передається по крові. Ліжник досі залишається важливим атрибутом життя гуцулів. Вовну носити на собі – це дуже великий лік. Чи шубу, гуню таку, як Ярослав показував, чи звичайну таку жилетку – це буде гріти навіть літом, якщо щось болить, чи чуємо, що щось прокігло. Ми шерсть на себе і вже чи сидимо, це робимо, чи спимо, це воно підліковує. І можна ще, крім того, носити з думку, що як оберіг. Не одно весілля, навіть похорон не обійдеться від того, щоб молодим не подарувати ліжник. А коли люди помирають, то у труну стелять найкращий ліжник і так само. Саму труну вкривають ліжником. Та головне, ліжник – це джерело доходу. Та сьогодні цей унікальний промисел переживає не найкращі часи. Через війну в горах в рази зменшилось туристів, а відтак і заробітки впали. Нема туризму, нема в людей грошей. Зараз війна, але ми на всі надіємося, що ми переможемо, війна закінчиться, і ми знову почнемо в таких обсягах, як до війни, виготовляти і реалізовувати ліжники. А поки чекають перемоги, карпатські майстри продовжують ткати ліжники. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини. Таким був цей день. Мирного і спокійного нам всім вечора. До зустрічі.